Такою стеля в квартирі Василя Симонова стала на початку сезону. Дірявий дах не впорався з таненням снігу і першими весняними дощами. Василь Миколаєвич живе в цьому будинку понад 4 десятиліття. Каже, що його квартира на 5-му поверсі страждала від пошкодженої покрівлі вже кілька років. З цією бідою чоловік звертався, де тільки міг. Позапрошу на ту перекрили капітально, от, потекло. Я бігав, бігав в деяких в ці управління, потім нанял часників. Они мне брак сделали, ничего. Вот. А когда снег напал, снега много было, они под шифер подсунули, они стали менять. А когда оттепель пошла, я думал, крыша валится. Как, а я на кухне сидел. Как засумить, а и на простройку магазина, как бухнуло, ну и все. Точно, як потекло мені, потекло тут, все. За сприяння міської газети товариство співвласників відремонтувало дах. Тож дощ останніх днів ветеран бачив тільки у вікно. Цього разу в його квартирі було сухо. Цією радістю Василь Миколаєвич поділився з журналістами, коли отримував ювілейну медаль до 65-річчя перемоги. От таке удостовірення і орден. От, це все вам. Василь Миколаєвич Симонов прирівняний до учасника бойових дій. В роки війни працював у Саратові. З 45-го року служив на фінському кордоні. Потім повернувся до Красного Луча, працював на шахті. Зараз Василь Симонов живе один. На свята його відвідують чисельні родичі. І щоразу Василь Миколаєвич згадує переможний травень 45-го. Ось такий день був чистий, тепло було, як зараз пам'ятаю. Люди плакали від радості. Ми бажаємо ветерану, щоб всі турботи в його житті вирішувались легко, а все погано залишилось лише у спогадах. Ірина Кобідета, Дмитро Коробков, новини телекомпанії «Луч».